Добрий день. Сьогодні неділя, мій вихідний єдиний в цьому тижні. Я нарешті виліз на велосипеді. Виліз. Вирішив проїхатись на велосипеді, та й виліз з велосипедом. Поїду десь, зроблю кружочок на 50 кілометрів та трошки познімаю для вас. І познімаю на дроні якісь пейзажі прикольні. Але я забув зарядити свою GoPro. Я не знаю, чи буде в мене достатньо батареї. Я заряджаю одну сумочці цій. Подивимося, що воно буде. Кав'ярня в Дартмуті. Випив кави з круасаном і трошки посиджу. Якраз GoPro може зарядитися, батарейка моя друга, яку я в сумці заряджаю. Бо ця щось сідає дуже швидко, це, звісно, не прикольно. Так що треба заряджати вдома, як приїжджаєш завжди. Я щось, ну, з минулого разу не сильно про це думав. Зараз 3 хвилини зняв і вже 5% заряди. Коротше. Це такий круасан. Ну, прикольний. Нічого унікального, але прикольний. Залишив частину круасана на потім. Доп'ю каву та прийду далі. До речі, таке прикольне місце тут. Велосипедисти також тусуються. Але та й їздять багато. Неділя. Що сказати? Такий парк тут є прикольний, через який ти проїжджаєш в Дартмуті. З якимись тусами завжди. Коротше, на вихідних тут завжди якісь прикольчики. То в Галіфаксі, то в Дартмуті. Жесть. Нормальні такі вихідні. Ну а там десь далі якийсь івент проходить. Коротше, зарядив я батарейку на 90%, дуже швидко зарядилась, до речі. Але інша проблема в цих нових тапках, ботинках, шузах, шуз. Ліва нога щось у мене починає боліти. Типу, плюс. Я не впевнений, що мені, типу, посадка подобається. І оце, що я не люблю. Міняти на щось нове і потім знову звикати. І перекручувати ці кліци також не сильно хочеться. Але правий нормальний, знову ж таки. Лівий щось незрозуміло. Кучу цих роликів подивився на YouTube, як правильно налаштовувати ці ботинки. Але все рівно щось не так. Або стельку потрібно якусь спеціальну, або, можливо, ця модель якась не для моєї ноги. Або я не знаю, що. Оцей дебільний перфекціонізм трошки вбиває мене отут. Ну,
Не знаю. А так начебто все ок. Ой, яка краса в парку. До речі, мені наліво правий. Так, наліво. Фух. Начебто енергія з'явилась. Паланіця. Після кави. Так що, подивлюсь, скільки я накручу сьогодні. Забув в Дартмуті зупинитись в тому парку з озером. З коптера зняти все. Але тут десь щось зніму. Коротше, такі діла. Знімаю все підряд, як попало, на різні режими цього GoPro, в різних позиціях, і в зубах, і на грудях, і в руках. Коротше, не знаю, подивимось, як його змонтувати, ще й на чому, треба ноутбук купляти, якийсь. Але не хочеться гроші тратити, але це інше розміру. Щось таке, щось місце, більш-менш відкрите трошки. Спробую злетіти дроном, сподіваюсь, не розіб'ю його. Ну, начебто та відкрите місце є, галявина. Подивимося, що з цього буде. Коротше, не так страшно, в принципі, літати з цією малечою було. Я його, до речі, назвав Байрактаром. Казав я вже в яких-то відео. Блін, так прикольно розповідати про на камеру і про, типу, знімати таке враження, начебто я відеовлогер який-то. Але
Один день я все це змонтую, я обіцяю. Можливо, це буде через рік, через півтора року, через місяць, може через тиждень, але я змонтую. Коротше, це Байрактар, Нова Скошія, мій велосипед, телефони, ці пульти, коротше, і як-то так. Знову ж таки, не так страшно було це літати, то, що ти згори, в принципі, бачиш все це, хоч і багато дерев, але, ну, все ж таки є кнопочка повернутися додому, і він повертається. Так що, щось назнімав, подивимося, як там монтувати, воно все буде. А так, поїду далі. От як проходиш, до речі, нога перестає боліти, але потім я не знаю, коротше, така тонка справа з цими велосипедами, не знаю, що можливо реально піду в магазин цей CycleSmith і можливо реально там заплатити $100 та взяти, я знаю, що є такі типу приколи як bike fitting. І, типу, під тебе все настраюють, може піти реально, щоб настроїли, щоб подивились, може там які-то орта... Коротше, не буду називати. Коротше, врачі або спеціалісти з цих всіх кісток та суставів, які там правильно або стельку підберуть, або ще як-то, не знаю, кліци виставлять правильно, щоб не ламати собі ноги. Бо не таке враження, що все ж таки неправильно я катаюсь. Є таке враження. Ладно, поїхали далі. Цукор допомагає трішки, дає енергії. От. Думаю, може ще морозиво взяти, але хай, потім може в кінець. Зараз на півтретю, третьої, я десь, непонятно, де я, коротше. Ні, я знаю, де я, але просто не знаю назву, я вже тут їздив. Чилимо. Коротше, приколи, таке життя. Вітер прямо в морду. 20 км на годину швидкість. Більше нереально. Ще й куча обхилів. Фух.
Так, я трошки заржавів уже, якщо чесно. Літо в цьому році, мабуть, навіть менш продуктивніше, ніж минуле. Але що тут поробиш? Таке воно життя. А, ну і з поганих новин. Дорога закрита. До Бетфорду. Це те, що біля Галіфакса. Минулого разу я їхав місяць назад чи півтора. Все було ок, а зараз зачинено, прийдеться повертатись назад. Просто трендець. А, ну що поробиш? Вибору-то нема сильно. Але трошки прикро. Жарко. Да, трохи жарко. Через... Блін, не знаю, як це пояснити. Коротше, цим в кармані мене був, прийдеться відстірувати. Тепер цю джерсі. Хоча вона чорна, нічого не сильно видно, але пахне вона тепер прошута. Коротше, такий відон. Там десь отам от дом. І туди, коротше, мені їхати. Ще десь кілометрів 15, може десь таке. Але спочатку треба поїсти. І потім води десь купити, коротше, і все. Не знаю, скільки вже приїхав, якщо чесно, не дивився. Але прикольно, в принципі, нормально зараз. Але знову батарейка сідає, щось швидко розряджається. Треба як мінімум 3 возити, мені здається. Good, good. How are you doing? Good, good. I can't complain. Huh? Can't complain. It's a beautiful day out. All right. Perfect.
set. Thank you so much. Have a good day. Короче, заїхав цікавий просто магазинчик, який Манчіс називається. І він реально крутий, він такий. Я навіть не знаю, як писати, коротше, він типу якийсь хіпстерський конвенінс стор, там, де, типу, так, ну, таке враження, якщо чесно, що там просто снеки для стонерів продають. Можливо, це і є різом. І прикольно купив там фанти, ананас. Я не пам'ятаю, мені здається, я вже бачив колесник, але дуже рідко. Ну і морозиво. Тому що покатульки потребують цукру, знову ж таки. Так, це магазин, типу, для... Я потім прочитав, а потім ще знову зайшов, бо забув воду купити. Саме необхідне. Що, типу, це снеки і сода, типу, from around the world. Ну, типу, от, і приклад цієї Pineapple. Типу, фанти був. І з типом я побалакав ще раз, він каже, да, це, типу, чисто для... Від 10 до 40, щось таке, це типу для стонерів та й для дітей, коротше, які типу там якісь снеки прикольні полюбляють, аж там реально прикольно. А що, блін, по цьому маршруту, як буду ще їхати, то по-любому це чисто підстоп, коротше, для якихось таких халяв. Дуже класно. Так от взяв рандомно і знайшов якийсь прикольний магазин. Ну а тим часом 40 хвилин залишилось додому. Як то так. Я не доїхав трохи. З коліном щось непонятне, коротше. Походу, я все ж таки неправильно, в мене позиція сідла. Я щось трохи надавив на педалі, наверх піднімався. І тепер щось воно болить. Або я розтягнув, або я не знаю, або може з автома. Сподіваюся, що все окей. Безпечна тема. Як спорт. Ай, трохи пройдусь, не знаю, може попусти. Сподіваюся. А до речі, з кедами трішки розібрався. Вони в мене просто перетягнуті були, тому що ця повасість там. Так звані шнурки. Трошки я перетягував їх, і з-за цього, я так розумію, що кров, недостача крові в ногах була, і з-за цього почав мені сустави тягнути. Так що, така наука трошки. Ну, все рівно є трохи заніміння, там пальці, не знаю, потрібно. Вже рано стільки. Ну, блін, 53 кілометри проїхав всього ж, але щось я реально заржавів. Тяжко трохи, навіть з зупинками. Але щось тяжко, тяжко. Ладно, спробую їхати, може. Начебто йду, все нормально. Нормально попустило трохи. Начебто я на обхіли піднімаюся, що не натягну. Але так, потрібно трохи сідло опустити. Не знаю, може вперед підтягнути. Тут є такий момент, що відчуття того, що така на коліна тяжкість така йде нормальна, коли крутиш педалі. Ну а тим часом я в Галіфаксі вже залишилося за хвилин 15-10, 10 хвилин можливо додому. І на сьогодні така подорож завершена. Трошки політав на дрону, тому що в мене ще є такий момент, коли мені трішки, ну то що страшно, можливо страшно літати там, де багато людей, бо боюсь, що почнуть вякати. Що я все ж таки замічаю, реакція така не сильна людей, коли вони чують та бачать дрони.
Ну а так трохи політав, трохи. Подивимося, як воно все змонтується, яким чином воно буде, як воно буде виглядати. Ну, а я кручу далі. Такий тріп. Що там показує? Показує 58 кілометрів. Що каже про те, що я трохи відвик. І було це так трохи тяжко далося. Ну, але все ж таки це було прикольно. І, до речі, у мене ще така наліпка є, з якою я завжди їжджу. Не завжди з цією сумкою, але з наліпкою постійно. Бо ми з України. І ми переможемо цих клятих москалів. Всім дякую за увагу. Не знаю, побачимо ще.